Гарненька, як завжди. Дякую. Так, дуже рада тебе бачити сьогодні. Дуже дякую тобі за ефір. І напевно, так, дамо ще пару хвилин, хай трошки люди поприєднаються, хто хоче подивитися, але потім також можна буде подивитися у запису. От, знайду зараз наш план ефіру, бо ми готувалися до нього, так, Аля? Ну, я не можу сказати, що я прям готувалася, я його подивилась, мені всі питання зрозуміли, і ми можемо говорити на русском, в зависимости от твоей аудитории, потому что я понимаю, что 50 стран в мире, где люди говорят на русском, и так, на США, поэтому можем на разных мовах. Окей, отлично. Я для начала хочу всем представить, кто не знает Алену, хотя она очень известный человек, вот, очень скромный, вот, и многие люди сталкиваются, почему вообще этот весь эфир затеял, и для чего он? Я хочу вам представить Алену Жигира, это человек, который сейчас находится далеко от дома, то есть такой же иммигрант, как я, и многие, которые нас смотрят, вот, к сожалению, из-за того, что в Украине небезопасно, Алене пришлось уехать, но она помнит, кто она. Я хочу как бы настоять всем людям, которые уехали сейчас из Украины, что, пожалуйста, помните, кто вы. И это зернышко обязательно прорастет. Вот, Алена довольно известна в мире бизнеса Amazon. Она была создателем центра и так далее. Но сейчас Алена переквалифицировалась, можно так сказать, да, и стала психокорректором и коучем. А вы не думайте, что это просто так, как миллионы других, которые пытаются сейчас стать психологами и говорят ни о чем. По-честному, как без обид. Вот. Алена дает конкретные инструменты, как побороть те или иные ситуации в жизни, если вы хотите вырасти, вам к ней. Вот. Так что, да, я очень хотела бы, чтобы многие, кто будет смотреть этот эфир в записи на YouTube, в Facebook и в Инстаграме в том числе, обратили внимание на эту фигуру, потому что это яркий представитель украинского народа. Ну что, погнали, как говорится, да? Сегодня мы будем говорить немножко на суржике, немножко по-русски, немножко по-украински, можем даже по-английски для тех, если для кого-то это триггер. Итак, сегодняшний эфир задолбало, что психологи хотят ковыряться в моем детстве. Так, Алена, расскажи. Для багатьох, і я дуже часто і читаю, і чую від людей, не хочу, і я сама колись такою була, не хочу йти до психологів, тому що знов будуть копирсатись в моєму дитинстві. Але давайте просто уявимо таку ситуацію. Дитина, маленька дитина, яка ще ніколи в житті не бачила п'яну людину. Ось вона її бачив вперше, в якомусь контексті. Це може бути будь-який контекст. Чи то вулиця, де це агресивний п'яний, чи то гості батьків, де це все дружньо і весело відбувається. Але є певний контекст. І вона бачить це перший раз. Вона навіть не розуміє, що це п'яна людина. Вона просто от бачить якусь людину в незвичній поведінці. Але рядом з цією дитиною є якийсь дорослий. Дорослий, якому вона довіряє, якого вона любить. Це такий довірений дорослий. І цей дорослий, він якось реагує. І діти, вони навчаються імплицитно. Тобто вона вперше бачить ситуацію і бачить реакцію дорослого. І відбувається такий зв'язок, що ага, значить, ось тут треба реагувати ось так. І це записується. А ми всі на 95% автоматичні. Ми прописані реакціями і сценаріями. Сценарій – це совокупності реакцій. Це дуже добре. Тому що якби це було не так, ми б кожного дня вчились ходити наново. Ми б скачували інструкцію, як нам почистити зуби, але ми це все вміємо. Ми один раз навчилися, вміємо. Тому, коли людина приходить з будь-якою проблемою, наприклад, я боюсь вести соцмережі, і починаєш послойно розбирати, там, що стоїть, і дуже часто там буде стояти якась реакція, записана в дитинстві, коли, наприклад, було 9-5 рік, одна трійка, і на цю трійку саме звертали батьки увагу.
Так. Це порівнювання себе з іншими, воно буде записано там. І відповідно треба просто зняти всю реакцію, тобто зняти цю програму, сукупність реакцій, і у людини зникне страх вести соцмережі через осуд, з яким вона може стикнутися. Це просто один, це не значить, що у всіх так, але це от один із варіантів. Тому ми повинні обращати увагу на своє дійство, тому що ми всі родом із дійства. Ніхто не вирос. Це точно. Це точно. У мене також, як я думаю, багатьох, хто зараз дивиться, також є якісь такі моменти. Дівчата, хлопці, записуйте, які у вас є моменти. Далі у вас буде можливість задати запитання Альоні, і, можливо, вона вам дасть таку відповідь, що ви зможете зламати ці всі стереотипи. Так, Альон? Добре, тому давайте будемо руйнувати стереотипи, і в нас 105 міфів про психологічні розкопки і психологічне розкриття. Що відбувається на сеансах тебе, Альон? Розкажи, будь ласка, поглибно на твоїх сеансах. Коли приходить до тебе людина, так, дуже багато людей, наприклад, я пам'ятаю, як я перше звернулася взагалі до цієї теми. Ну, це було дуже цікаво, але трішечки мені було ніяково. Я думаю, що для многих ця тема така дуже щепетильна, тому що у кожного нас є якісь внутрішні проблеми, конфлікти в сім'ї і так далі, які не хочеться, як грязне бельо, да, показувати чужому чоловіку. Вот. Розкажи, пожалуйста, як у тебе це построєно? Давай спочатку скажемо про те, що незалежно від того, чи то психолог, чи то психокоректор, чи це психіатр, психотерапевт, фасилітатор, коуч, будь-хто. Якщо це людина професійна, то в першу чергу, що вона має зробити, це встановити з клієнтом так називаємий рапорт. Рапорт – це такий певний зв'язок, коли людина вже готова розкритися і довіряє. Звісно, якщо людина… Мені дуже легко, коли до мене приходять люди, які мене там давно читали, чи знають по бізнес-спільноті, чи взагалі просто знають в житті. І якби вони вже знають, моя певна довіра, і вони приходять і відразу якби з місця в кар'єр. Коли приходять люди з холодного контакту, тобто вони нічого про мене не знають, то перше, що я роблю, це встановлю цей зв'язок. Не можна з людиною, яка тільки прийшла, відразу сказати так, я вже бачу, що тут відбувається. Тому що часто так дійсно ти бачиш відразу корневу проблему, але людина має до того дуже повільно прийти сама. Бо якщо ти її окунешся відразу, вона просто схлопнеться, закриється, їй буде некомфортно, боляче, і вона піде з сесії в пригніченому стані. А ще й дуже так часто відбувається, що до, давай назвемо це, психолюдей, ті, які допомагають інших, да? До них відносяться в якоїсь мірі, як до лікарів. Що якщо така людина щось сказала, то це значить так і є. І значить, це я якийсь не такий, якщо мені з цим не ок. Тому цей момент, він дуже важливий. Як відбувається сесія, вона по-різному відбувається з кожною людиною, в залежності від запита, тому що є різні типи мислення. І у нас, як ми взагалі розуміємо, що реальність – це реальність? От як ти розумієш, що це реальність? Ну, не знаю, воно проісходить, як то кажуть. Ну, да. Тобто, я тут, я розумію, що я у цьому часі. Ну, якби, і я ж, ну, якби, ну, не знаю. Навіть, а через що ти розумієш, що це реальність? Через що я розумію? Так. Ну, я не знаю, через навколишній світ, що мене оточує. Ну, дивись, якщо я наступлю тобі на ногу, ти точно будеш знати, що це я саме тобі наступила на ногу? Ну, так, звичайно. А як ти будеш знати, що це саме тобі? Ну, бо буде боляче, ну, боляче, можливо, так, навіть образливо. Образливо, що навіщо ти це зробила? У нас є 4 канали сприйняття. Це наш візуальний канал, те, що ми бачимо. У нас є аудіальний канал – це те, що ми чуємо. Кінестетичний – це те, що ми відчуваємо. Тобто ми все можемо пощупати навколо. І наш дигітальний канал – це те, як ми розуміємо. І відповідно, якби ми світ зчитуємо, виходячи зі своїх 4 каналів. Ні в кого нема більше. В цьому плані ми всі однакові. Чи однакові, не знаю, як правильно.
Але справа в тому, що якщо людина свідомо не займається розвитком всіх каналів, щоб вони всі були на якомусь певному рівні, то, як правило, у людини розвинен тільки якийсь один канал. І це не значить, що вона, якщо там, наприклад, в неї візуальний канал тільки розвинений, то вона не чує і не відчуває. Це не про це. Це значить, що вона цим каналом користується найбільше. І для неї реальність – це те, що вона може побачити. Якщо вона це бачить, то це існує. Якщо вона цього не бачить, цього не існує. Але наші ці канали сприйняття, вони дуже обмежені. І ми ж не чуємо звук нижче 20 Гц, або не бачимо ультрафіолет, але знаємо, що воно існує. Тобто ці канали, вони вже звужені. І якщо на сесію приходить людина, я обов'язково по тому, як вона говорить, я розумію, яким каналом вона користується найчастіше, який для неї звичний. І там далі вже в залежності від задач. Якщо це тільки початкові сесії, то, наприклад, якщо людина дігітал, тобто для неї світ зрозумілий тоді, коли вона це розуміє через голову, це буде один вибір інструментів. Якщо людина кінестетик, то я можу застосовувати зовсім інші, там, через відчуй, провідчуває там ту ситуацію, іншу ситуацію. Мені не обов'язково буде виводити її там щось на ментальний внутрішній екран. Тому якби всі сесії відбуваються по-різному, в залежності від того, яка людина переді мною сидить. І я так думаю, я не знаю, як всі на світі працюють, але в цілому це саме так зазвичай у професійних людей відбувається. Я тільки хотіла наголосити на цьому, що хлопці і дівчата, дуже багато людей, які приходять до психологів, вони використовують стандартні інструменти. А це більш ця тема для тих, хто якби відчуває себе психологом, але не дослідив цю тему досконально і не знає про це. І моя помилка, напевне, ну я знаю це 100%, бо я трошки нервую, що напевно, потрібно, Альон, щоб ти сказала, де ти зараз навчаєшся, яка в тебе кваліфікація, щоб люди розуміли, наскільки в тебе глибокі знання у цьому, і що ти постійно розвиваєшся. Тобто ця людина, яка постійно наповнює себе новими знаннями. Альон, поділися, будь ласка, з нами. Давайте тоді я трошки зайду від початку, тому так. Що коли я вчилась на практичного психолога, моя викладачка, вона починала кожен ранок з фрази «Добрий ранок, полутравматики». Пояснюючи це тим, що той, хто не травматик, йому це не треба. Ті, хто повні травматики, вони не доходять. А полутравматики якраз і займаються. Мій пошук психології почався дуже-дуже рано, тому що в віці 10 років я стикнулася з педофілією. І, відповідно, коли мені вже було 18, я розуміла, що спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. Тому що я теж, я пробувала ходити по психологам, але я розуміла, що цей заряд, він не знімається. І почала я тоді з практичної психології, потім я вчилась у людини, яка працює в Ізраїлі по перемовинам з терористами. Я вивчала холодинаміку, водинаміку, потім з'явились, це тоді на той час тільки з'явились метафоричні карти. Це дуже класний інструмент. Але це на зараз дуже класний інструмент, а тоді це тільки появлялося. І коли це тільки з'явилось, мені відразу стало цікаво, я пішла вчитись до дівчини, яка, якби, ну, скажімо так, заявляла себе як вчителя. На той момент я вже достатньо пройшла навчання, щоб відслідковувати такі речі, як ретравматизація та інше. І вона їх дала як простий інструмент, щоб зануритись в травму і переробити цю травму. Ну, відповідно, яку я травму взяла? Ну, ту, яка найбільша в мене. Так. Ну, я її розклала, в мене сталася істерика. Я сама взяла себе в руки, вийшла з кімнати, пішла, привела себе до ладу, повернулася. І вона сидить і каже, ну що, успокоїлась? І я... Ого! Склалася чекати, і я розумію, що якби інструмент, з одного боку, я зрозуміла його глибину, що він дійсно класний, тому що він може тебе занурити в травму, але я і зрозуміла, що поруч з плохим фахівцем це дуже легко нанести ретравматизацію. І тоді я потік вчитись до автора в Москву, тоді ще
ті часи ми їздили туди. Але далі я пішла більше в бізнес і не працювала. І вже коли в мене з'явилась школа для підприємців, я пішла вчитись коучингу, тому що вчити дорослих людей – це набагато важче, ніж вчити дітей, тому що у дорослих людей набагато більше очікувань від того, що має з ними відбуватись. І вони хочуть набагато результат відразу. Да, вони набагато швидше здаються, якщо цей результат не миттєвий. Якщо щось не виходить, у них дуже швидко опускаються руки. І мені хотілося покращувати результати школи, тому я пішла вчитися вже коучингу. А зараз я отримую вже майстра НЛП і перевелася з юрфака на психфак, щоб отримати вже державний цей диплом, що психолог. Хоча не можу сказати, що мені це цікаво. Все-таки бачу велику прогавину в освіті, в українській освіті. З простих прикладів, це протоколи, які десь було півроку війни, і я брала курс у американців з приводу ПТСР. І от зараз я проходжу вже у нас роботу з ПТСР, і не дивлячись на нові... Розшифруй, будь ласка. Посттравматичний синдром. Угу. Бо багато не знаючись. Да. І от я знаю, що, наприклад, в тій ж хартії вони вже працюють по новітнім протоколам. Я зараз кажу про те, що в вузі дають. Да? І один з вопросів, опитувань, а по протоколу ти маєш людині його дату, людина має пройти цей тест, і по результатам тесту ти вже далі маєш відповідні дії робити. Одне з питань, і воно мене просто вкурвало, це чи відбувалася раптова смерть? І варіант відповіді у вас. І для мене це просто розрив шаблону. Ну, окей, це що, тест на адекватність? Бо якщо воно відбувалося у мене, то як я тоді заповнюю цей тест? Там далі все зрозуміло. Там у близьких родичів ви були свідком. Все це далі зрозуміло. Але чому не прибрали це питання у вас? Ну, для мене це просто якась чи недбалість, чи дикість, чи я не розумію, що це. Можливо, просто вони перекладали з якоїсь мови. Можливо, вони взяли за зразок чиїсь питання. Це тому що не досліджувало це питання. Це просто от з останнього часу, що мені хтось хоче. Так. Цікаво. Ну, бачиш, який в тебе опит. Так, я вибачте, що трошки я буду суржиком, тому що трошки важкувато відразу перейти повністю на українську мову. Але Альона, ну в тебе суперкласний, якби суперкласні інструменти, які поєднані між собою. Я чому так кажу? Бо я сама з Альоною працюю і. Всі ці спікери, які приходять, я дуже довго обираю, дивлюся і оцінюю якби своїми очима, сподіваючись, що це також підгукнеться. І тому я можу відразу сказати, що це та людина, яка мені не те, що зайшла, я була в шоці після першої сесії. Це якби чесний відгук, тому що мені ніколи не давали таких інструментів і так поглиблювали мене в себе. І дуже бережно. Ну, тобто, без такого надриву, коли ти хочеш сказати, та ну його нафіг, я більше не прийду. Ну, тобто, мені це не потрібно. Тому це дійсно круто. Давай, бажаємо тобі. Вибач, я тебе зробила. Давай трошки, ти просто сказала про надрив, і мені хочеться от зазначити про надрив. Дуже багато людей хочуть раптових змін. Але в нас... Ну, людина – це багатошарова історія. Ти вже це знаєш, що ми складна історія. І дуже-дуже багато слоїв. І є дуже високий рівень – це рівень особистості. Дуже просто, коли у людини переконання, наприклад, на рівні цінності. Да? Ну, там в дитинстві хтось говорив, що гроші – це зло. Або чесним шляхом великі гроші не заробиш. І там, наприклад, це переконання на рівні цінностей. Окей, його переробили, і людина далі йде по життю, вже не маючи таких обмежуючих переконань, і не ставить собі скляну стелю підсвідомо, щоб, не дай Боже, не заробити великих грошей, бо тоді вона стане нечесною. А якщо це лежить в корневій
особистості. Тобто ця особистість побудована як варіант брати гроші – це гріх. І це буде на самому високому. Якщо відразу це висмикнути, то розсипеться вся особистість. І дуже важливо завжди перевіряти, коли ми хочемо щось в людині змінити, на екологічність. Чомусь дуже багато людей думають, що перевірка на екологічність – це як буде іншим цим. А перевірка на екологічність – це як буде іншим сферам життя цієї людини, якщо ми це змінимо. Тому що якщо тут не вибудуть, навколо не побудовані опори, а ми висмикнемо це, ми знайшли так, у цим зараз заробляти гроші. Давайте це приберемо. І ми оце прибираємо, а ось тут все розсипається. І розсипається здоров'я, розсипаються стосунки, і людина потім сидить в шоці і каже там, нахер я взагалі щось робила з собою, нахера я ходила до цих психологів і все це інше. Це дуже важко, якщо. А зруйнувати дуже легко, тому що це складна система. Так, це дуже актуальна тема. Я думаю, для багатьох, хто нас зараз дивиться. І я навіть, просто коли ти починаєш це так легко давати, це дуже зрозуміло. Тобто, це дуже цікаво, тому що іноді ми не замислюємося над цим, що все якби ти дуже-дуже просто даєш. Це дуже класно, чесно. І тому давай повернемося, напевно, знову до нашої теми про дитинство, так? Яке нам якби трохи заважає по нашому життю. Комусь більше, комусь менше. Але трохи там відгуки такі бувають, що людина просто не може якби далі йти. Це бувають такі посттравматичні історії. І, наприклад, якщо людина приходить до нового фахівця, і коли вона повинна показати красний папірець або червоний прапорець, що треба тікати просто від цього чудо-спеціаліста, тому що цей спеціаліст розвалить просто всю твою свідомість. Тому ця тема дуже така. Люди думають, що це не якби це було і було, і ми про це забули. А коли вона приходить до такого психолога, як то кажуть, такого ломового, і він починає просто ломом з тебе це видавлювати, я не знаю. І що треба робити, коли йому треба сказати все, до побачення, дякую, мені пора. Що треба, як це виявити? Слухай, я не так давно трапила на допис, де людина написала допис, поділіться крінжем, з яким ви зустрічалися у психолога, і потім зрозуміла, що це крінж. Я коли прочитала, в мене був шок в шоці, але абсолютно точно червоний прапорець – це якщо психолог починає щось радити. Знов-таки, давай будемо називати їх психолюди, тому що туди відносяться всі. От психокоректори, і коучі, і психотерапевти, і психологи. Тобто будемо називати їх загальним таким словом психолюди. От коли вони починають щось радити, як людина має зробити, це 100% червоний прапорець. Це зараз буде дуже моя думка, тому що я часто на цю тему сперечаюсь з колегами, але я поясню, чому я так вважаю. Якщо ця психолюдина включається в емоції, наприклад, зліться на клієнта, або плаче, або ще щось, чому психолог або психолюдина, да? Вона в момент сесії – це не людина, це провідник. І він має бути на сесії пустим стаканчиком. Якщо я приношу на сесії своє судження, а будь-які мої емоції, це вже моє судження до цієї ситуації, незалежно від того, чи то агресія, чи то розпач, чи то сльози, це значить, що я всередині себе дала оцінку цій ситуації. А якщо я даю оцінку ситуації, це для мене маркер, що я маю передати клієнта, а сама піти на супервізію. Для того, щоб бути провідником, ти маєш бути ось таким порожнім стаканчиком, який може дуже детально слідкувати за тим, як людина дихає, як рухається, як реагує на якісь слова. Мені
не важливо, що людина саме розповідає, мені важливі ось ці реакції, які відбуваються. Тому що пам'ять така штука, вона дуже часто може підсовувати якісь події, які з нами не відбувалися, або навпаки, приховувати події, які відбулись, тому що вони були дуже травматичні. У психіки задача одна – людина має вижити. І момент будь-якої шокової травми, а шокової травми може стати будь-що, навіть там, де для 100 людей нічого незвичного, для якоїсь конкретної людини там може бути шокова травма. І в цей момент включаються захисні механізми. І пам'ять якби зглажує ці події, виключаючи якісь моменти з цього. Так от єдине, що не збреше в цей момент, це тіло. Тому що тіло дасть підказку, що там щось є. І не обов'язково, щоб людина згадувала, що саме там було. Бувають згадують, бувають не згадують. Ми можемо працювати просто з цією реакцією. А якщо я буду від розповіді людини плакати рядом з ній, тоді я просто друг за день. Але не відповідний. Так, треба зберігати свій розум, ну, тобто не приєднуватися. Це, звичайно, це дуже важко. Це важко в таких ситуаціях, коли для мене було важко не приєднуватися, але я відрефлексувала після. Я завжди собі оставляю місце, що я все-таки людина, я чую ці людські історії. І я можу після сесії відрефлексувати зі своєї чоловічої частини. У мене була ситуація, коли це було про це вже під час от війни, і це було про те, як людина, він військовий, він знайшов питочну для дітей. Коли розстріляли дії, там була питочна, і от показував прям фотографії от цих от кровавих вещей. І це, звісно ж, к этому сложно не присоединиться. Вибач, я не психолог, я просто зараз заридаю, я не можу, це дуже важко. До таких речей важко не приєднуватись, але я тримала в голові, що моя мета на зараз – це ця людина. І мені треба провести цю людину, а не свої емоції і як я до цього ставлюсь. А вже потім, я можу вже всі свої емоції, але не під час сесії, а під час, коли є я, і мені не треба бути в ролі провідника. І тому, якби для мене, це red flag, коли психолог на сесії собі дозволяє там поплакати, посміятися – окей. Поплакати, або тим більше злитися на клієнта – це точно red flag. Чула такі випадки, я чесно не знаю, хто такі православні психологи. Це щось новеньке. Да, але чула такі випадки і не раз, коли після сесії, під час сесії чи після сесії людині такий психолог каже, що вона має піти там покаятися або замаліти гріхи. От для мене це теж red flag. Якщо така психолюдина каже іншій людині, що з нею щось не так, це теж red flag. Тому що по замовченню ми маємо брати те, що з кожною людиною все окей. В неї може бути своя якась психіка, і це дійсно правда. В неї може бути свої психотравми, це дійсно правда, які впливають. В неї свої цінності, свої переконання, але вона не стає від того не окей. І тому, якби, якщо психолог там, чи психотерапевт, чи коуч каже, що з вами щось не так, то це з ним щось не так. І коли ми хочемо, ми ж дуже часто стикаємо ситуацію, коли і ми самі себе з кимось порівнюємо, і нас хтось намагається порівнювати. Але сорі, людина така багатогранна історія, що ми можемо порівняти? В чому ми гірше чи краще? В малюнку на кінчику мізинця? Чи в чому, ну, в чому ми маємо зрівнятися? І де критерії цього порівняння? Тому, якби, ну, це такі, я зазначила, які для мене це 100% red flag психохарактерів, психолюдей. Так, ну зараз ти назвала так багато, що
Я думаю, дуже, дуже широке таке поняття нам дала зараз, що зараз ми їх будемо просто так бачити і сказати до побачення, буде вже не така проблема. От, тому я думаю, що для нас, взагалі для людей, які не психолюди, але які шукають якусь допомогу, дуже важливо розуміти, що ця людина не принесе, ну якби, і тут до психолога чи до психолюдей за допомогою. І мало хто замислюється над тим, що зв'язавшись не з тою людиною, можливо, себе загнати не тільки в кут, а взагалі, це може дуже бути плачевно. Тобто дуже багато буде потім проблем, і треба буде розгрібати і розгрібати після таких зустрічей. Тому дуже дякую тобі за цей, за це, що ти з нами поділилася. І, якщо чесно, я навіть не знала, що ти працюєш з такими важкими травмами, тому що це дійсно треба мати велике, хоч ти кажеш, що ти не можеш приєднуватися, але все одно це все йде через серце. І це треба мати дуже велике серце, дуже сильне, щоб таке витримувати, коли таке розповідають. Це надзвичайно. Дякую. От, я хотіла б, щоб ти нам ще розказала про як спілкуватися. Ми вже розібралися, що такі красні прапорці червоні вже є, і ми відсіяли тих людей, які нам не потрібні. Але як себе поводити, як людині, яка прийшла на цю сесію і хоче коректно працювати з психологом, як коректно себе поводити, тобто з психологом, що треба, що не треба казати, я не знаю, як правильно себе поводити, тому що, звичайно, ми не всі, можливо, хтось тільки замислюється над цим, щоб прийти до психологічної помічі, бо багато людей, які зараз з України, наприклад, в еміграції. Це дуже велика адаптація, це дуже травматично, бо через війну, через особисті обставини, вони хочуть звернутися, але вони переживають, наприклад. Як правильно себе поводити? Поділися. Давай з того, що не можна робити. У психа людей не можна брати. Не можна обманювати. Зазвичай у людей все одно зберігається це бажання, особливо на початку роботи, це здаватися краще. Ми так в соціум нас виховав, що ми намагаємося здаватися краще, ніж ми є. Моя така порада, це просто... Ми колись це казали своїм студентам, коли в нас була школа для підприємців, і курс коштував від 800 до 1500 доларів. І ми казали, що то ви заплатили такі гроші, що ви маєте віджати з нас максимум. Ось так, щоб ви прям відчули, що все, що ви могли, ви від нас взяли. Ось така моя порада буде, і коли людина приходить до психолюдей, да, віджати свій максимум. Тобто бути максимально природним, чесним і відкритим, передати м'яч на те поле, і вам допоможе. Але не лишати так, типу, трошки м'ячика у мене, трошки там тобі, а тепер давай попробуємо якось зіграти. Справа в тому, ти казала, да, що важливо розуміти, що поганий там психолог чи поганий психокоректор він може нашкодити. Це знов таки історія, яка з нами з дитинства тягнеться, і ми встряємо в цю історію вже дорослі. Ми ж поводимо себе в теперішньому відповідно до того, як ми бачимо себе в майбутньому. Якщо ми повернемось до дитинства, то якою себе бачить дитина, які кажуть там, наприклад, ти така тупа, ти ні на що не здатна. От чому там Боженька дав сусідам нормальну дитину, а в нас оця така от незграба там. Як ця дитина себе бачить в майбутньому? Особливо, коли вона ж не може піти з родини. Вона там в цьому середовищі має лишатися. Як вона себе бачить в майбутньому? Відповідно, так і доросла людина. Особливо, якщо вона довіряє комусь, тобто це, якщо це її психокоректор, і вона
прийшла до цієї людини і працює, вона їй довіряє. А ця людина розповідає, чи що з тобою щось не так, або заповнює її особистість своїм стаканчиком, у людини починається викривлення в баченні свого власного майбутнього. А ми вибудовуємо стосунки з собою, з оточуючими і зі світами саме з цієї картинки майбутнього. Наприклад, дуже простий такий приклад, це якщо людина вірить, що навколо всі жінки меркантильні, як він буде вибудовувати свої стосунки з жінками? Як він буде взаємодіяти з світом? Це страшна людина. І він це буде притягати саме тих жінок, які будуть йому підтверджувати, тому що нам завжди потрібно підтвердження, що ми праві. В усьому, в своїй картині світу. Ми завжди підтягуємо цю правоту, що наша картина світу, вона справжня. Відповідно, якби йому будуть завжди трапляти жінки, які будуть раз за разом підтверджувати, він буде, я так і знав. І це буде так. Те ж саме, якщо там жінка вірить, що всі чоловіки козли, їй будуть траплятися одні козли. Не тому, що інша існує, а тому, що її картина світу ну, ось така. І я б тут, якщо ти не проти, дала б такий інструмент, от, як на це подивитися інакше. Я буду дуже вдячна. Я думаю, що наші глядачі, дівчата, хлопці, записуйте, це дуже важливо. Давай, Ільона, жгій, як то кажуть. Є такий дуже простий це коучинговий інструмент, він називається озеро. Обставини значення емоцій. Ми зараз по всьому пройдемося. Обставина значення емоцій, реакція і обставини, нові обставини. І от, наприклад, сидить людина на підписанні договору, там взаємодії про ціну, там про щось домовляються. І от на етапі там, навіть давай не так, давай простіше візьмемо. Переписка в месенджері, і людина питає, скільки коштують ваші послуги. І людина, яка продає послуги, там щось відповідає. І виникає така пауза. І в цю паузу ця людина, яка продає послуги, вже наворачує у себе в голові. Так, людина зникла, напевно, це дуже дорого для неї. А раз для неї дорого, напевно, щоб мені там якось продати, треба щось інакше робити. Так, я. І емоція яка? Емоція виникає, а я, значить, не вартую таких грошей. Ага, а я не вартую таких грошей, значить, мене зараз викриють, що я самозванець, тому що я заявляюсь на ціну більше, ніж я того вартую. Тому людина зникла. І яка реакція? Реакція зразу ж вдогонку написати, ну, для вас я зроблю скидочку. А там, на тому кінці проводу, ми не знаємо, що там може бути все, що завгодно. Людина може просто ходити, примірятись по ринку. Людина бути зараз в дорозі, їй незручно відповісти відразу. Або, наприклад, вона побачила ціну, і в неї є додаткові питання, але вона думає так, я приїду додому, і вдома ввечері буду вільна, сяду, позадаю всі додаткові питання. Тобто, те, що там відбувається, ми не знаємо. Але ми вже самі надали значення у цій паузі. Самі обрали реакцію, самі далі запустили. Розкрутили цілу історію. І нові обставини ми даємо знижку, тобто ми не дозаробляємо тільки тому, що ми чомусь надали якесь своє значення. І от таких історій в житті дуже багато. І ось в таких моментах можна просто відслідковувати, задавати собі відкриті питання. Це буде така сама психотерапія. Відкриті питання – це завжди про саме психотерапію. Там, ну, в даному випадку, да, там, я не знаю, що відбувається на іншому кінці провода і все. Ну, типу, мене спитали, вивчать, і можна взагалі на це ніяк не реагувати, тому що м'яч на тому кінці поля. Це як гра в теніс. Да? Ми зробили подачу, і поки м'ячик до нас не летить, ми не можемо його відбити далі. Якщо ми кажемо про, ну, давай, наприклад, яка може бути реакція, дай мені приклад, щось в голову, нічого не приходить. Ну, наприклад, людина, я не знаю. Ну, давай. Мене вчора питали, ну, у мене є, звісно, кураторські зустрічі, де ми там над собою працюємо. І у мене вчора сказали, дайте полюбую ситуацію, де тебе, ну, де у тебе ще є страх. І я минут 15 сиділа.
Я не могу. Я говорю, я вже настільки много працюю над собою, і там, з коучами, і з психологами, і з всім, що я не могу дати ситуацію, де у мене би ще оставався страх. Ну, не... Обалдеть! Не приймала класичного, да, страха смерті, бо він є у всіх, і це тобі, так, природний страх. Так, так. О, тому мені іноді дуже важко з прикладами, але, ну, давай так, чоловік і дружина. Чоловік приходить додому, і дружина йому насипає борщ, він його їсть і каже, борщ не смачний. Реакція дружини може бути яка? Ну, така, наприклад, або кинути це все і просто піти з кухні, або почати сварку, або або образитись, або почати плакати, або просто сказати, більше я не готую, дякую. Я все зробила для того, щоб більше не приходити на кухню. От, ну, тобто, багато, багато, звичайно. А тепер давай пройдемося по озеру. Обстоятельства. Обстоятельства – це той факт, який ми просто можемо ну, там, пред'явити в суді, і це буде ось, типу, ми можемо його доказати. От факт який? Невкусний борщ. Факт – є борщ. Є борщ, який… Є борщ. Це факт. Вкусний, він невкусний – це суб'єктивна оцінка. Як ми докажемо судді, він вкусний був або невкусний? Ну, да. Це ж суб'єктивна оцінка. Значення, яке ми придали в даному випадку, в фразі «несмачний борщ». Ну, оцінка, що негативна для людини, яка старалася, намагалася порадувати. Мене оцінили, да? Таке значення? А так. Які ще можуть тут бути значення? Я не знаю, можливо, там зачепили за якесь болісне місце, що я там не повар або поганий кухар. Ні, смотри, або... це все буде до оцінки, да? Але оцінка вже викликає потім, о, ти надала, наприклад, значення, що мене оцінили, що я, ну, якась не така. І це викликає в мене негативні емоції, як результат негативних емоцій, я хлопаю дверю, ухожу, або там беру, переворачиваю тарілку на голову, це моя реакція, да? І нове обстоятельство, це я взагалі з мужем не розмовляю після цього. А може бути інакше, є факт, чоловік борщ, я подала борщ. Є факт, його доважно, що борщ не смачний. Моє значення, яке я можу надати, він зараз в поганому психоемоційному стані, в нього щось трапилось на роботі. І це, можливо, взагалі тоді фраза не до мене. Він просто не може владнати зі своїми емоціями, зі своїми реакціями. І тоді моя емоція тут буде нульова, тому що, ну, якщо це не до мене, ну, моя реакція, да, йому, типу, зараз погано. І його зауваження, це взагалі зараз не до мене. Або, типа, в мене був поганий психоемоційний стан, і, можливо, з борщом дійсно щось не так. І тоді, можливо, його зауваження до мене, але я розумію свій стан. І емоція тут може бути теж, якби, або нульова, або якась про себе. Реакція – це… Я поговорю про це тоді, коли ми обоє будемо в рівному стані. І нові обстоятельства, у мене нет роздутого скандалу. І от тут можна відслежувати із позиції, що кожен чоловік по умовчанню поступає із самих лучших своїх побуждень. У мене зависає? У тебе зависає? Так, да. Да, немножко зависає, так. Да. Угу. Трошки є таке. Телефон почекло, перегрілося. Ну, ми вже майже годину на зв'язку, то можливо. Слухай, ну дуже цікаво, тому що, наприклад, ну, я поділюся своїм досвідом, в мене була така ситуація. І дуже було цікаво, тому що в мене був другий шлюб вже, і в мене вже дорослий син. І просто
коли ми з другим чоловіком одружилися і почали жити разом, в нас на двох стало відразу троє дітей, бо я ще виховую також двох доньок, як мама і син. І просто коли я зробила, знаєте, сільодку під шубой. Слухайте, ну це взагалі не моя коронна страва. От все вмію, а от сільодку не вмію. І я колись так зробила. Ну і, звичайно, мені я забула, що я так перекислила, що просто її неможливо було до рота взяти. Це таке було, і чоловік спробував і каже: о Боже, а я думаю, Боже, як смачно! Ну я думаю, а він каже: Боже, яка гадость! А я: Боже, це таке мені сказати. Я пішла, образилася, я навіть розплакалась. Ну це просто було. А син такий сидить і каже: папа, ти не прав. Ой, пожалію, я тебе, ти не прав. Тобто, дійсно, це було. І зараз я ось тобі сказала, от звичайна історія. Ну, звичайно, ми поговорили, все, я готую, я не скористалася цим моментом. Але це дійсно так буває, що людина якісь є емоції, якби, помімо дома, помімо річних отношень, і це може раз і отобразиться здесь, от в этом маленьком моменте. Ну, это круто, спасибо. Я буду следить. Можно я подсвечу тебе в твоей истории, да? По сути, как бы, он-то, если мы будем разбираться по факту, прав? Да, я потом попробовала, это реально была гадость. Вот, а тут вопрос еще, знаешь, есть такая штука, как любая цель коммуникации — это обратная связь. Ну, то есть, если мы получаем не ту обратную связь, которую мы хотим, значит, нам надо искать другой способ коммуникации. Это что касается его части, да, он мог подобрать другой способ коммуникации, и об этом вы уже могли обсудить тогда, когда вы оба в спокойном состоянии. Вы можете обсудить о том, что давай, когда что-то идет не так, мы просто ты будешь выбирать в отношении меня другой способ коммуникации. Потому что... И тут можно говорить через тебя сообщение, я чувствую себя вот так. А вот что ты почувствовала в этот момент, да? Почему тебе стало обидно? Вот здесь уже как раз это твоя часть истории. Это твой шарик с ожиданиями. Mm-hmm. И как раз вот с этой частью истории и тебе как бы и работать. Да, и да. Ну, только способом коммуникации. Это в данном... Мы стараемся. Да, мы стараемся. Мы, естественно, мы стали, вот так как уже все-таки опыт отношений у нас уже был, и мы стали об этом говорить. Естественно, я там говорила, как я старалась, там провела несколько часов, да, там и так далее. То есть, конечно, мы это обсуждали, мы вышли из этих ситуаций, мы стараемся выходить и сейчас, но у меня тоже такой характер по бонусной системе. У меня, как я говорю, у меня бонусная система, она накопительная. Сначала накапливается, а потом добро пожаловать. Уже. Так, ну, брата, я потому думаю, что ты себе чомусь не дозволяешь право на помилку. И через це потім ты знов-таки, якщо розкладати все. А чому ти до себе просто хотілося пораду? Мені хотілося, як сказати, дуже порадувати, тому що моя мама, вона дуже класно готує. Я пам'ятаю, як я приїхала ще у студентські роки до своєї тітки, а вона каже: Боже, Наташа, ти, напевно, така там хазяйка, там такі, напевно, торти випікаєш, як мама. А я не то, що торти. Я, ну, просто, ну, так як вона постійно, вона це дуже любила, вона мене навіть не підпускала, я навіть не знала, якби це, якби таке було порівняння. Ну, тобто це свої там... шари, я все це потім розібрала, і все добре, і якби все це, ну, просто мені хотілося бути на той час ось так, зробити так, щоб мене похвалили. Так, це було такий момент. Я думаю, що ми дамо, можливо, ще шанс, якщо дівчата чи хлопці, будь ласка, ви можете написати свою ситуацію. У вас є унікальна можливість написати це Альоні, щоб вона допомогла вам розібратися. Якщо зараз у вас є якесь питання, таке невеличке, з вашого життя,
можете закидати її своїми психологічними проблемами, щоб вона трошки розклала вам, на що подивитись, тому що мені пощастило, так як ми у діалозі, бачите, я можу свої 5 копійок свого життя вставити. От, і можливо, у вас також є питання. Якщо ви не соромитесь, будь ласка, ми будемо дуже щасливі вам допомогти. Напишіть своє якесь питаннячко щодо вашої якоїсь ситуації. Так, в контексті нашого спілкування такі думають, ага, зразу сказала тій, що це завишений план. Вона мені так скажуть. Ну, а я, звісно, завишена, бо ми ж всі хочемо бути кращими, ну, і найкращими для своїх коханих, найкращими там мамами і так далі. Ну, для мене це якби, це нормальна історія. Так, да, нормально. Просто через це дуже часто, особливо жінки, задирають таку непідйомну планку для себе, що потім, коли раптом вони не справляються з цією планкою, вони себе заганяють у це коло таке депресивне. Тому що побудовується така історія, що я завжди недостатня. Скільки б я не робила, я все одно роблю недостатньо. Саме через такі завишені планки до себе. І так, мені так. Через це завжди дуже шкода, тому що це от стосується саме жінок України. Я такого в Європі не бачу. От в Україні саме жінки, вони хочуть бути найкращими у всьому. Найкраща мама, найкраща хазяйка, найкраща коханка, найкраща подруга, все найкраще. І так, в цій нижче не давати. І так для всіх. Так, да, всі історії дуже часто самі про себе забувають. Так, це буває така історія. Сьогодні навіть, сьогодні я була егоїсткою, я дуже люблю такі моменти, коли я страшна егоїстка і тільки все для себе. Але це буває дуже рідко. І чомусь це в мені вмикається, наприклад, коли я можу поїхати від сім'ї, і мені десь цей кайф приходить десь через 3 тижні, коли я від них. У мене був такий експеримент, я поїхала в Європу на 1.5 місяці, мені кажуть, Боже, як багато, як ти від сім'ї так далеко, діти там, о Боже! Слухайте, я тільки через 3 тижні зрозуміла взагалі, де я і хто я. Бо я так просто занурилася в них, і я просто, ну, якби жила тільки ними, і їхніми там школами, переживаннями, роботою, цим всім. Що я просто через 3 тижні тільки взагалі оглянулася і подумала, Боже, так я, це ж була моя мрія, а я не зрозуміла взагалі, де я вже 3 тижні. І я оце, ну, я це зрозуміла. Це дуже... Ну, так, непроста річ. Так, і я потім, слухайте, я потім зрозуміла, а як я зрозуміла це, де я? Оце був кайф. Тому давайте, пишіть, якщо у вас є можливість, якщо ви хочете, щоб Альона розібрала якусь вашу маленьку ситуацію, у вас є можливість, бо якщо зараз ніхто не буде написувати, то цією ситуацією скористаюся або я, або Альона скаже всім дякуємо і йдемо відпочивати, бо сьогодні субота. Зараз я боюсь, що в мене виключиться телефон, бо я його трохи, він так перегрівся, що зараз закипить. О, Боже. Спасибо огромное. Я, во-первых, спасибо за практику. Вот. Тебе тоже спасибо, потому что я никогда не проводила эфиры в Инстаграме, для меня это новое.